Російські війська обстріляли понад 8 населених пунктів у Миколаївському та Баштанському районах. Зафіксовані влучання в об'єкти інфраструктури. Щонайменше одна людина зазнала поранень. На випадок повного блекауту у Миколаєві облаштовують пункти тимчасового перебування. Прифронтовим селам Миколаївщини надійшла гуманітарна допомога від Латвії. Протягом доби 7 листопада російські війська обстріляли понад 8 населених пунктів у Миколаївському та Баштанському районах Миколаївщини. Зафіксовані влучання в об'єкти інфраструктури, щонайменше одна людина зазнала поранень. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. У Миколаївському районі під вогонь армії Росії потрапили населені пункти Первомайської, Куцурубської, Шевченківської та Галицинівської громад. В Шевченківській громаді внаслідок обстрілу пошкоджено газопровід. Станом на ранок 8 листопада його роботу відновили. Поранення отримала одна людина. Орієнтовно о 8:45 війська Російської Федерації завдали ударів по населеному пункту Первомайської громади. Влучання були по об'єкту промислової інфраструктури та за межами пункту. Постраждалих немає. В Галицинівській громаді пошкоджено об'єкт інфраструктури. Наслідки пошкоджень уточнюються. Загиблих та поранених немає. У Баштанському районі російські війська гатили по Широківській, Інгульській та Березнегуватській громаді. В Широківській громаді пошкоджені житлові будинки, заклади освіти та культури, об'єкт інфраструктури тощо. Загиблих та поранених немає. У Первомайському та Вознесенському районах день та ніч минули відносно спокійно. Наші ракетники та артилеристи наносили вогневе ураження по позиціях ворога та районах зосередження живої сили, техніки і озброєння. Виконано близько сотні вогневих завдань. Отримано підтвердження про втрату противника – 10 рашистів, решта даних дорозвідується. Внаслідок попередніх уражень місць розташування окупаційних військ Голій Пристані на Херсонщині близько 20 одиниць ворожої техніки знищено. Втрати російських військ станом на 8 листопада. Особовий склад – близько 77 170 осіб. Танки – 2710 одиниць. Бойові броньовані машини – 5654 одиниці. 1791 артилерійська система, 391 реактивна система залпового вогню, 203 засоби протиповітряної оборони. 278 літаків, 1476 безпілотних літальних апаратів, 260 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 4216 одиниць, спеціальна техніка – 159 одиниць, 16 кораблів та катерів, збито 399 крилатих ракет. Слава ЗСУ! У Миколаївській області 8 листопада запровадили часткові погодинні відключення електроенергії для споживачів першої та третьої черг. Про це повідомили в Миколаївобленерго. До цих черг входять населені пункти, що обслуговують Арбузинська, Братська, Веселинівська, Вознесенська, Доманівська, Єланицька, Казанківська, Миколаївська, Новобузька, Новоодеська, Первомайська, Врадіївська та Кривоозерська філії «Обленерго». Для споживачів першої черги передбачається відсутність світла з 8 до 10, з 14 до 16 та з 20 до 22 години. Для другої черги – з 10 до 12 та з 16 до 18. Для третьої черги – з 6 до 8, з 12 до 14 та з 18 до 20 години. В нас є відключення світла. Сьогодні було з 9 до 11. 30 населених пунктів та ввечері буде, але на загал критична інфраструктура вся працює стабільно. Нам вдалося військовим збройним силам та Національній гвардії вдалося збити також шахеди, які намагалися атакувати критичну інфраструктуру позавчора. І на даний момент нас все працює. У соціальних мережах поширюється фейкове повідомлення про те, що нібито місцева влада готує жителів Миколаєва до обов'язкової евакуації. Інформація у подібних повідомленнях не відповідає дійсності. За словами начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, невідомі зробили клон сторінки прес-офіцера Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука. Через неї у невеликі групи в Телеграм розповсюджують фейкову інформацію, в тому числі й про нібито підготовку до евакуації в Миколаєві. Російські інтернет-війська, якщо можна так назвати, вони створили аккаунт фейковий, просто скопіювали фамілію та прізвище
нашого пресофіцера та додавалися в маленькі групи, почали розповсюджувати інформацію щодо, що Миколаїв там евакуюється, готується. Це не відповідає дійсності, то зовсім навпаки все. Розкладні ліжка, санвузли, пральні машини, посуд – так виглядає один із пунктів обігріву, які готують для містян за кошти міського бюджету та благодійних фондів. Готуємо ми 12 пунктів тимчасового перебування, де люди можуть прийти, зігрітися, заправити пауербанк, випити чаю, кави, перебувати декілька діб для того, щоб визначитись, куди рухатись далі. У цих пунктах у нас індивідуальні топкові, де будуть підключені генератори на топкову і генератори на електроенергію для освітлення, роботи конвекторів, роботи чайників. Станом на 8 листопада вже готово 6 пунктів обігріву. Всі об'єкти планують обладнати буржуйками та мобільними пічками. Це робиться на найгірший випадок у разі морозів великих і неможливості опалювати багатоквартирні будинки або будинки, де немає альтернативного можливості опалення. Ми на сьогоднішній день не анонсуємо місця або адреси цих об'єктів, аби уникнути можливих провокацій, обстрілів і так далі. Але ці об'єкти готуються і окремо будуть повідомлятися там голови ОСББ, керуючи там домами, де будуть знаходитися найближчі з ними пункти цього обігріву. Кількість пунктів в кожному районі міста формується відповідно до кількості жителів. Одночасно такі пункти зможуть прийняти до 1000 людей. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Капає і капає. Ну, тут холодильник такий мокрий ще, ну, того, що не включили шкотили, нічого, коротше, не це. Отак вода виливалася через двері теж так. Тепер з трудом відкривається трошки, ну, отак от собі все лилося. Будинок Вікторії затопило, коли дівчини не було вдома. З другого поверху полилася вода. Дізналася від сусідів, бо сама була в Одесі, їжу періодично батьки виїхали, я тут лишилася сама. Одразу в машину, сюди приїхала, тут уже все в воді. Ой, коротше, що вам сказати, на другому поверсі невеличка деталь, невеличка трубка прорвало, а біди наробило просто жесть. На другому поверсі в ванні, і воно все стекло на перший поверх, будинок дерев'яний, деревина розбухла, кухня, стіни, все. Залило всі розетки, всю побутову техніку, а побутова техніка ще влаштована. Там не в розетку, а через контакти. Коротше, десь тут було, а от замкнуло електрику. Я просто дивом не спалахнула пожежа, і тут все лишилося ціле, і нічого не згоріло. Ну, якщо подивитися так по кухні, можете заглянути, бачите, там все повозбухало. Просто ці патьоки, це я вже повитирала тут, бо це було в мене по всім стінам. Технічна вода, що подається до мережі водопостачання, пошкодила труби в будинку Вікторії. На стінах, стелі та підлозі плями від іржі. Це оце в цій ржавчині, це я половину трошки встигла помити. Ось оці штуки. Просто розкрушилися. Ну, бачите, деталі ось валяються. Це з того, що отак от вода пороз'їдала просто метал. Головні водопроводи, що ведуть до будинку, цілі, розповідає Вікторія. Утім, усю електрику та техніку доведеться замінювати. На сьогодні має тільки приїхати електрик, подивитися, чи взагалі щось працює. Я, звісно, що просто в великому шоці була. Коли це виклала в соціальні мережі, скільки історій від людей я просто отримала про те, як наші миколаївці з цим бідкаються зараз, скільки вже разів міняли ту сантехніку, яку велику шкоду то все приносить. А рішення поки що ніякого. Ми поки що замінили деталі. Якби самі труби такі, як будинок ведуть, що поки що цілі, але це поки що. Я не знаю, треба буде за цим слідкувати, тому що, ну, дійсно, перекривати воду постійно, це так порада всім миколаївцям, для того, щоб бути до цього готовими, бо це чекає всіх. І воно ще звідти підкапує. І такі, коротше, ці ржаві потьоки були, якщо так придивитися ще на потолок, це все такі
плями – це все від капель ржавих. Там ще он вода є, і вночі він капає. А що тут робить? Сушить, будемо сушити. Зараз з водою розберемося тут. Запустимо воду, котел вімкну, буду сушити. Так, кондиціонер періодично включаю. Побутову техніку буду перевіряти всю проводку, того, що було замикання. Все ж таки, якби будинок дерев'яний. Складно, ну що б зробиш? Кількість проривів та аварій на водогоні збільшилась у 20 разів, повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Усе через високий вміст солі у складі технічної води. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Вантажівка із гумдопомогою паркується біля імпровізованого складу. Вже звідси продукти розвезуть по селах громади. Ось одне з них. Зруйнована інфраструктура, розбиті будинки, люди живуть у бомбосховищі. Ще з лютого тут живе пані Валентина. Жінка говорить, вдячні, що про них не забувають та допомагають. Усе, спасіба їм, усе нам дають, і хліб. Все, общем, гріха від нас ніякого немає, і нічим ми не жалуємося погано. Гуманітарна ситуація у селах контрольована. Все, що людям необхідно, отримують, говорить сільська староста Наталя Панашій. Додає, від військових отримувати допомогу ще приємніше. Військові ж завжди нам допомагали і допомагають. Ніколи вони нас не забували. Завжди тим, чим з ними ділиться народ український, вони діляться завжди з нами. І ми намагаємося все це розкладати людям у пайки. І їхні консерви, їхню тушонку і солодощі, які вони отримують, вони неймовірні, вони наші найкращі захисники і янголи. Громаду продовжують обстрілювати російські війська, тож магазини тут майже ніде не працюють. Знаєте, як до поговорки, як обстановка, приближена як бойовий. Ну, так і в нас. Зона бойових дій, постійно йдуть прильоти. В рамках співробітництва між Збройними силами Латвії та Національною гвардією України до прифронтових регіонів гуманітарну допомогу доставляють з 2015 року. Від початку повномасштабного вторгнення така доставка третя, на Миколаївщину – перша. Враховуючи те, що цей населений пункт знаходиться як найближче до лінії зіткнення, тому саме тут і виникла потреба в допомозі. І незважаючи на ті обставини, які складаються сьогодні, на постійні обстріли, небезпеку, яка існує для цивільного населення, ми все одно забезпечуємо доставку і передаємо весь гуманітарний вантаж, який був переданий Латвійською Республікою. Загалом до прифронтових громад Миколаївщини доставлено 10 тонн продуктів – макароні, вироби, крупи тощо. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.